Доброго вечора, пані та панове, ми вас раді вітати на заключному матчі сьогоднішнього ярового дня між представниками другої IT-ліги NX та EPAM. Номером виступає Андрій Васів, 10-й, зараз також на майданчику Віталія Таїнського у себе. Ну і через студіо не залишив шансів Symphony 10-1, NX зіграє з Interlogic, Tech-1 з Advantis'ом, EPAM буде відпочивати, Zone 3000 з Dr. L, перемогти у кожному поєдинку, поборотися за золоті нагороди. Тартишному чи вдалося? Мав місце фол, арбітного польового виконавця. Сам полюбляє грати у футбол. Михальчук, назад передача на швидця, прикра втрата. Удар поворота, удар, удар! Ти на ці провідні ролі. Не будемо забувати про Ігоря Галапки. Стандарт на користь ЄПАМу. Сьогодні зараз буде можливість. Лапою на майданчику. Тим часом контратака від Михальчука і компанії. Непогано, можна пробити його у дальній. Фактично, але не все так просто. Атака тим часом від ЄПАМу. Супик іде на Тартишного. Ставить корпус. Непогано. Він сьогодні поки не з'являвся на майданчику, але однозначно Юрій Швець працював досить непогано. Галап. Дуже чудово зараз у воротах відстояв. Дають можливість зараз проявити себе Андрію Івасіву. Пост не справжній, а за які нам виставляли оцінки. Стік звітного туру, в принципі, проходила за допомогою світла, то зараз удар від Супика, гол, 1-0, Ростислав виводить ЄПАМ вперед на 33-й хвилині зустрічі. О, він зараз відпрацював на оборону, але Галапа його прочитав, тут же знову контрвипад, є можливість Тартишний, не переграє. Заключні 50 секунд для НХ-у. ЄПАМ буде терпіти, команда буде захищатися, звичайно, де сьогодні є можливість, як же ставить корпус голкіпер, руками собі десь допомагав Михальчук, свисток арбітра, це взяття воріт не буде зафіксовано, ЄПАМ перемагає завдяки голу Ростислава Супика, 1-0. Сьогодні також свої перемоги здобули команди Tech 1-2.